Цей закон про українську мову справді має бути історичним для українців, тому що саме цей закон має бути тим рубіконом, перейшовши який, ми будемо мати гарантію, що ніколи не повернемося в ситуацію, коли українців русифікували. Ніколи не повернемося в ситуацію, коли український теле- і радіопростір раптом з україномовного міг перетворитися в російськомовний, як це було в часи Януковича. Хочу запевнити всіх громадян України, які говорять в побуті іншою мовою. Закон жодним чином не поширюється на приватне спілкування. Якщо ви прийдете в кафе чи ресторан, ви можете звертатися російською, угорською чи румунською. Якщо офіціант володіє цією мовою, він має повне право відповісти вам цією мовою. Ми приймемо додатковий закон про захист прав національних меншин і мов національних меншин. Така норма в цьому законі існує. Цей закон є абсолютно демократичним, він один з найдемократичніших на всьому просторі Центральної Східної Європи. Закон вводитиметься поступово, будуть створені центри освіти. Деякі норми вступають в дію через 2 роки, деякі ще пізніше. Звичайні громадяни не повинні складати жодних додаткових іспитів і тестів, окрім вищих посадовців, які так, повинні не купувати собі довідки про знання української мови в незрозумілих університетах, а прийти і скласти тести за європейською методикою, так як це відбувається в кожній країні Євросоюзу. Знову ж таки, не складний якийсь диктант, не переказ творів Шевченка чи Стефаника, а просто засвідчити, що вони володіють українською мовою, вміють вислухати відвідувачів українською, вміють відповісти, вміють написати листа українською мовою. Бо навіщо нам безграмотні чиновники? Таким чином, я сподіваюся, що ми цей закон приймемо. Очевидно, голосуючи, приймаючи цей закон зараз, ми робимо це в непростій ситуації. Я сам, читаючи деякі інтерв'ю деяких кандидатів в президенти, які говорять, що цього закону бути не повинно, що цей закон нам не потрібен, що це не важливо, роблячи такі заяви, тим самим навіть не усвідомлюють, що це синонім тому, що вони кажуть, Україна нам не обов'язкова, Україна не потрібна, української мови чи української нації не існує. Бо якщо не приймемо ми цей закон зараз, до виборів, між першим і другим туром, після другого туру виборів, бо зараз, дивлячись, як іде голосування за цей закон, я не переконаний, як швидко ми зможемо його прийняти. Але якщо ми його не приймемо, то ми ніколи не зможемо сказати, що українська держава остаточно утвердилася.